Субота триває 15 на годинниках і час столичних телевізійних новин на телеканалі «Київ». У студії Наталка Сопіт. Добрий день. І одразу до подій на Сході. Упродовж минулої доби ситуація у зоні проведення АТО залишалася складною. Російські окупанти півсотні разів відкривали вогонь по наших позиціях. Обстріли тривали уздовж усієї лінії фронту, зокрема із забороненої мінськими домовленостями крупнокаліберної артилерії та мінометів. Також ворог застосовував БМП, гранатомети та кулемети великого калібру. З території Росії на окупований Донбас продовжує постачатись військова техніка, танки, БМП, боєприпаси, пальне. Минулої доби бойовикам надійшло 10 цистерн з паливомастильними матеріалами, залізничний ешелон з військовою колісною та гусеничною технікою та 2 вагони з боєприпасами. Внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Двоє наших бійців були поранені саме внаслідок бойових дій, і ще двоє бійців зазнали поранення через підрив на розтяжці. І також вчора на одному з полігонів в районі проведення антитерористичної операції під час навчань з вогневої підготовки внаслідок несанкціонованого підриву гранати отримали поранення 6 наших військовослужбовців. Також Мотузяник зазначив, що Збройні сили України не причетні до замаху на ватажка тимчасово окупованих територій Луганської області Ігоря Плотницького. Нагадаю, його автомобіль був підірваний Плотницького у Шпиталино. Українська сторона не причетна до цього замаху, оскільки це абсолютно позбавлено будь-якої логіки, і це не вирішить, абсолютно не вирішить жодного питання. По-друге, ну, ми знаємо, що в так званої ЛНР це не перший замах. Ми пам'ятаємо резонансні замахи і на Мозгового, і на полковника російських військ Бушуєва, і на Павла Дрьомова. Тобто, власне, боротьба за владу в так званій квазі-державному утворенні ЛНР, методи цієї боротьби, вони не міняються. Тому, вочевидь, скоріше за все, це наслідок внутрішніх чвар, переділу якихось сфер впливу. І, звичайно, боротьба за владу. За рахунок збільшення надходжень до бюджету, цього року у Києві відремонтують 52 дороги. Як зазначив міський голова в ефірі нашого телеканалу, планували ремонт 44, та потім побачили, що є додаткові надходження до бюджету. Міський голова вибачився перед киянами-водіями, які змушені через ремонтні роботи стояти у заторах, і зауважив, що необхідно використати сприятливі погодні умови, щоб за технологіями стелити асфальт, на який «Київавтодор» дає 5 років гарантії. Це ремонт доріг, нове покриття, заміна також мережі, труб, щоб не вийшло, як кажуть, поклали асфальт, забули труб. Потім знов починається спочатку. Тобто ми підходимо до цього питання системно. Вулиця Сагайдачного незабаром стане пішохідною зоною у вихідні та святкові дні, повідомив глава Подільського району Валентин Мондриївський. За його словами, розпорядження щодо перекриття руху вийде найближчим часом. Тож кияни та гості столиці матимуть можливість комфортно прогулятися історичним центром та помилуватися мальовничими місцями Києва, зауважив голова району і попросив врахувати ці зміни у схемах руху громадського транспорту та формуванні пасажиропотоку. У Києві за 2 роки демонтовано понад 7 тисяч незаконних комерційних тимчасових споруд. Про це повідомив директор комунального підприємства «Київблагоустрій» Іван Кліпа. За його словами, лише протягом минулого місяця демонтажні групи «Київблагоустрою» та субпідрядні організації прибрали зі столичних вулиць 175 незаконних мафів. Найбільше їх виявилося біля станції метро «Святошин», на Московській площі, на проспекті Перемоги та на вулиці Садовій у Жуля. Зазначили у прес-службі КМДА. До кінця цього року у Києві планують відремонтувати 40 бюветних комплексів та облаштувати 8 нових свердловин. Про це в інтерв'ю нашому телеканалу розповів мер Києва Віталій Кличко. Він зауважив, що столична влада поставила перед собою завдання відновити роботу бюветів у місті, з яких мешканці могли б брати воду питної якості. Міський голова нагадав, що минулого року була відновлена робота 30 столичних бюветів і пробурені 2 нових свердловини. Ключове завдання – встановлення очисних споруд, які зможуть давати
воду питної якості з-під крану, як це відбувається в розвинутих європейських країнах, і відновлення буветів, ремонт старих і побудова нових буветів, де кияни зможуть отримати безкоштовну воду питної якості. Вчасна перевірка лічильників, передача показань і оплата – гарантія точних нарахувань за використані послуги. Як повідомили у прес-службі КМДА, звіряти показання кожного квартирного лічильника «Київводоканал» планує мінімум раз на півроку. Зауважимо, цього місяця кияни отримують замість квитанції повідомлення нового зразка на сплату послуг. У ньому передбачена графа для передачі показань на день сплати. Якщо споживач заповнить зазначене повідомлення, додатково передавати показання іншими способами не потрібно. У столичній підземці пасажири при оплаті проїзду віддають перевагу безконтактним карткам. За інформацією прес-служби Київського метрополітену, у порівнянні з минулим роком, нині жетоном розплачуються лише 40% пасажирів, а на картки перейшли вже 51%. Решта киян та гостей міста розраховуються за допомогою картки киянина, пільгових посвідчень та банківських карток. Найбільшою популярністю безконтактні технології користуються на станції Героїв Дніпра. У зв'язку із проведенням футбольного матчу сьогодні «Динамо Дніпро» на НСК «Олімпійський» можливі зміни у роботі столичної підземки. Про це повідомили у прес-службі Київського метрополітену. Відтак передбачені додаткові поїзди після закінчення гри. А для рівномірного вивезення футбольних уболівальників діятимуть деякі обмеження на вхід до станцій «Олімпійська», «Палац спорту» та «Площа Льва Толстого». Ну, а далі, після нашого випуску, обов'язково на вас чекатиме... просто зараз до вашої уваги усі новини спорту від Романа Сагая. Я ж на вас чекатиму за 2 години, тож не пропустіть свіжий випуск СТН. Добрий день на телеканалі «Київ». Новини спорту. На Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро сьогодні відбувається 2-й змагальний день. За його підсумками розіграють 12 комплектів медалей у 7 видах спорту. Вже сьогодні українці претендують на 5 комплектів нагород у дзюдо, велоспорті, кульовій стрільбі, фехтування та важкій атлетиці. В інших видах спорту, таких як бокс, великий та настільний теніс, академічне веслування, кінний спорт та спортивна гімнастика, відбудуться тільки кваліфікації та відбірні раунди. Продовжують вирушати до Ріо-де-Жанейро українські олімпійці. Чергову партію, яка відбула від Бориспільського аеропорту до Бразилії, склала частина команди плавців. На іграх 2016 в цьому виді спорту змагатиметься 7 українців. Найдосвідченіша з них – чемпіонка світу Дарина Зевіна. Її в Бориспілі навіть проводжала з іменними кульками та плакатами невелика група вболівальників. Дарина летить в Ріо під старт. Вже у неділю на неї очікує старт на 100-метрівці на спині. А от у цьогорічного призера чемпіонату Європи Михайла Романчука заплановано тиждень на акліматизацію. Йому плисти 1500 метрів вільним стилем за тиждень. На відкриття ігор їм потрапити не вдалося. Проте спортсмени тим, що не пройшли урочистим маршем по Маракані, не переймаються. Ми літимо туди не на відкриття, а якби соревнуватися. І... відкриття не найважливіше в Олімпіаді, важливо так, як все, що ми зробимо. Кількість договірних футбольних матчів в Україні зросла. Про це заявив гендиректор міжнародної компанії «Федербет» Франческо Баранка, який займається питаннями виявлення матчів з фіксованими результатами. На його думку, поліпшити ситуацію в українському футболі може стати легалізація бізнесу в Україні по ставках. У дисциплінованій системі букмекери можуть співпрацювати з державою ефективніше. Також пан Баранка похвалив зусилля Федерації футболу України щодо лобіювання прийнятого закону про корупцію в спорті. Количество договорных матчей в Украине, несмотря на принятие нового закона, постоянно увеличивается это количество.
E questo non è un motivo da nascondere. Penso che tutti siano consapevoli di questo problema e sia necessario fare un passo ulteriore per cercare di risolverlo. Ну що ж, на часі це все. Залишайтеся на телеканалі «Київ».